На площі Театральній у центрі Ужгорода яблуку ніде впасти. Діти різного віку у очікуванні засвідчення вогнів головної ялинки міста. Красива, мені вона дуже подобається. Хороший настрій, вже чекаю дуже Святого Миколая, коли він прийде. Чекаю дуже подарунки. Вітаю всіх із святами та з Новим роком. Щастя, здоров'я. Очікую від свят. Гарно провести цей день. Подарунки, багато емоцій. Я би побажав усім здоров'я. Треба просто не здаватися, а якщо ти віриш особливо в Святого Миколая, то ти маєш далі вірити, бо він тобі принесе подарунки. Не просто треба подаруночки просити, можна ще й щастя в цьому році попросити. І ще щось можна і свого життя попросити. Або щоб він тебе захищав, він тебе буде обов'язково захищати. Дорослі не відстають від дітлахів, теж радіють святам, любуються ялинкою та хочуть подарунків. Дуже гарна красуня, струнка, гарно прикрашена. І найбільше багатство і прикраса її – це кругом діти одягнені в шапочки. Сюрпризів, звичайно, позитивних емоцій. Радіємо, всі радіємо. Тому що наближаються вже свята, ну і закінчується у нас семестр, це теж радість не дуже така у нас. Ну і чекаємо подарунків. Можемо і без снігу, головне, щоб з подарунками. Традиційна хода миколайчиків, виступи дитячих творчих колективів міста, розваги з акторами Закарпатського обласного лялькового театру «Бавка» так весело і атмосферно зустрічали Святого Миколая ужгородці та гості міста. Хто був чемний і слухняний, не обманював нікого. Вчився добре та відмінно, працювати звик сумлінно. Тата і маму шанував, слухався, не ображав. Всім отим сьогодні ввечері я щось приносу. Проте головна подія, яку всі так чекали, за мить. Побажати, щоб все погане залишилося у 2019 році. Щоб з таким чудовим настроєм ми зустріли новий 2020 рік. Щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб у вас був мир, спокій і Божа благодать. Святом вас! Один! Всі разом! Два! Три! Ялиночка! Світи! Запалення вогнів на ялинці – фактично старт новорічно-різдвяних заходів у місті. Святкова програма обіцяє бути насиченою та цікавою. Ярмарок уже на тій стороні річці, на площі Шандора Петефі, також розкладається. Там будуть і гастрозона, і, звичайно, розважальна зона. Окрім того, багато буде спортивних заходів, вже традиційних до Нового року. Це і дзюдо, і плавання, і футбольний турнір. І, звичайно, що ляльковий театр, обласний муздрамтеатр підготували для дітей також свої новорічно-різдвяні програми. В цьому році, я думаю, велика кількість дітей прийме участь в цих заходах і зможуть отримувати насолоду, тому що все, що ми робимо, найголовнішим чином для дітей, це для них свято в першу чергу.